Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент. Тож, хто ще не знає, приєднуйтесь до блогу «Сучасні освітні технології» Education Пахомова Blogspot. І ось таку невеличку публікацію, яку я зробила, як ChatGPT може бути корисним у викладанні. Я покладалася на дослідження EDR, і багато ідей, які ви тут знайдете, це безпосередньо практичний досвід EDR, але я застосувала їх як пропозиції і створила власний практичний кейс. Ну, наприклад, генератор ідей. І було запропоновано чату GPT, напиши ідеї поробок із природних матеріалів. І ось ми бачимо, що система видає певний перелік, і деякі ідеї дійсно можна використовувати для активності на уроках. Наприклад, одна активність, діти можуть створити браслети з річкових матеріалів, виготовити свічки або створити природні маски для обличчя. Ну, ми таке робили з листя маски для обличчя, був такий у нас карнавал, досить цікава ідея. Далі можна запропонувати написати цілі та план уроку, виходячи з безпосередньо програми. Також знайомства з іншомовними джерелами інформації. Наприклад, якщо потрібно опанувати якусь статтю англійською мовою, то можна запропонувати опрацювати статтю і склади на її основі конспект з обмеженням на і вказати, яка кількість символів в цьому підсумку повинно бути. Також можна використовувати для певних ідей для створення дидактичних матеріалів. Наприклад, напиши 5 активностей для дітей 10-14 років на уроці, присвяченому 16 днів проти насильства. І ми бачимо деякі досить непогані ідеї, які надає нам цей чат. Також, якщо проблеми з певними слоганами, девізами, то можна запропонувати от на тему мир. І ми бачимо, мир – це ключ до щасливого завтра, мирні думки, мирні дії, об'єднаємося для спільного миру. І досить непогані такі ідеї, які можна використовувати для того, щоб урізноманітнити процес і заощадити свій час.